24 числа Сі Цзіньпінь, як повідомляється, вийде з якоюсь промовою. Вона стосуватиметься України. Чому Китай, на ваш погляд, вирішив включитися в цю війну? Які зиски він шукає? Що хоче Китай? І що ми почуємо в рамках цієї промови, як ви думаєте? Я думаю, що Китай спочатку підтримав Росію. Ви пам'ятаєте, що Путін 4 лютого на початку Олімпійських ігор в Пекіні зустрічався з Сі Цзіньпінем у Пекіні, але я думаю, що він туди пообіцяв, що це буде дуже швидка операція, як казав, гібридна швидка агресія, і це не буде мати негативний вплив. А зараз Китай бачить, що вже рік світова система не знищена, але є потужні ефекти санкцій. Комерційна система Китаю построєна цей Belt and Road, тобто шлях і ремінь, так? Багато шляхів проходить через Росію, тому і я можу себе виявити, що він дуже недоволен цим, що Росія так провалилася у цьому напрямку, і це впливає негативно на китайську економіку, і напевно, а також впливає і на плани Китаю закупити Тайвань швидко. Бо він зараз бачить, що Захід починає організуватися, виробляти ще більшу зброю, тому і я думаю, що в скритному порядку вони знову продовжують підтримати Росії, там електронні компоненти можуть постачати та інші, але також, напевно, він буде впливати на Путін, наприклад, намагатися заморозити конфлікт. Тому і для Китаю це також проблемна ситуація, така парадоксальна. З одного боку, він з Росії проти Заходу, але не хоче втрутуватися напрямую. Тому і думаю, не дуже щаслив, не дуже радий, що Путін не розрахував правильно свої сили, і зараз Китай також терпить такі фінансові негативні впливи від цієї, я б казав, безумної кампанії Кремля.